Вітаю вас в ефірі «Тема дня». На Тернопільщині близько 3,5 тисяч кілометрів доріг місцевого значення. Як пережили зиму відремонтовані торік та які дороги буде полагоджено цього року? Про це говоримо сьогодні із нашим гостем. А це Віктор Кузяк, начальник управління капітального будівництва Тернопільської облдержадміністрації. Я вас вітаю. Добрий день. Доброго дня. Нагадаю глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тож ви можете телефонувати до нас та ставити свої запитання. Наразі нагадаю, що з 1 січня 2018 року дороги місцевого значення перейшли на баланс облдержадміністрації до сфери управління капітального будівництва вашого. Правильно, так, пане Вікторе? Загальна протяжність їх 3522,3 кілометра, якщо вже так аж дуже бути точним. Так. Отже, розкажіть, будь ласка, а скільки в минулому році було виділено коштів на проведення ремонтних робіт і скільки вдалося освоїти врешті? Дякую за запитання. В прошлому році, в 2018 році, з державного фонду було виділено, дорожнього фонду було виділено 315 мільйонів. Тернопільська область практично використала 311 мільйонів, це 98,7%. Це четвертий показник в державі. Ми рахуємо, що непогано, як для першого року ми справились. Звичайно, були об'єктивні, суб'єктивні причини, але управління капітального будівництва з допомогою керівництва області справилося з честю. Скажіть, чому не вдалося освоїти повністю всю суму? Не вдалося освоїти повністю суму, значить, трошки затягнулися тендерні процедури, і в нас одна дорога, це Монастирець-Підлісне, яка була тільки авансована і повністю не закінчила, і тому 3 мільйони ми не встигли використати, тому що ми вже не хотіли в холодну пору кидати, щоб вже не перешкоджати і щоб була нормальна якість робіт. Скільки на цей рік виділено коштів? На цей рік виділено 393, це вже практично на 80 мільйонів більше, ніж в прошлому році. Значить, об'єми доріг визначені, районні адміністрації, громади, селищні ради подали свої заявки, пропозиції. Ми вже це погодили в Укравтодорі, також погодили в транспортному комітеті Верховної Ради і буквально зараз вже проходить процес тендерів. Я думаю, на червень місяць, ми вже, можливо, навіть і на травень, почнемо вже робити дороги, середній поточний ремонт. Скажіть, чи встигнете освоїти цю суму, оскільки вона більше, ніж минулого року, а минулого року не встигли? Тобто, чи цього року не є такий самий ризик? Ні, ризику немає, тому що ми більшу суму залишили для зимового і літнього утримання, а фактично сума, яка на середній поточний ремонт, в прошлому році була 252 мільйони, в цьому році 247 мільйонів. Так що, я думаю, все буде по плану зроблено, і ми в літні місяці виконаємо повністю поставлені завдання. Скільки доріг в області місцевого значення потребують ремонту? 99,9%. Відсотки. Так, практично всі дороги потребують, якщо не капітального, то середньопоточного ремонту 100%. Ви кажете, вже відібрані ті дороги, які будуть ремонтуватися в цьому році. За яким принципом? І хто відбирав, хто укладав цей список і визначав цю пріоритетність? Я ж наголошував, цю пріоритети ставили районні адміністрації, ОТГ, а також селищні ради, це в межах району визначали ті самі більш критичні напрямки аварійні, які потрібні ремонтувати в даний момент. Ви якось перевіряли, чи ці напрямки найкритичніші, чи звичайно, просто вірили звичайно на слово керівникам держадміністрації? Обов'язково виїжджали наші представники, виїжджали представники проєктної організації, які займаються для того, щоб зробити ремонт. Спочатку треба зробити відповідно дефектний акт, потрібно зробити проєктно-кошторисну документацію, подати її на розгляд в Київ, провести тендерну процедуру, і тоді ми вже зможемо приступити тільки до ремонту. Скажіть, де найбільш проблемні ділянки? Всюди. Ну, всюди це дуже загально, все-таки є якісь найбільш проблемні, немає, які немає можуть таких чекати, а які вже чекати не можуть і потребують ремонту. Знову ж таки, розумієте, ті суми, які в межах 300 мільйонів, якщо ми маємо на сьогоднішній день 3,5 тисячі кілометрів місцевих доріг, і якщо ми маємо по 300 мільйонів, щоб їх зробити, це нам треба 50 років. Нам потрібні фінансування в межах хоча б 1-1,5 мільярда на рік, щоб ми могли війти в планово і займатися планово вже ремонтами доріг. Поки що суми ці 300 мільйонів занадто мало, щоб можна було щось прогнозувати. Виходимо з того, що маємо, і фактично ремонтуємо тільки аварійні ділянки. А на який відсоток доріг, які потребують ремонту, вистачить цих коштів в цьому році, цих 393 мільйони? Ну, я вам кажу, що це на 3-5% не більше.
Лише 3-5%. Це в середньому, от в прошлому році ми зробили 79 кілометрів доріг. 70 середнім поточним ремонтом. Не ямковим, а середнім поточним. Яка буде протяжність? Аналогічно, тому що сума не, практично але не поміняла. Але сума більша, тобто і протяжність має бути ні, більше? Ви ні. Зрозумієте, що кошти є на середній поточний ремонт і є на утримання. На зимове утримання – це посипання снігу, прибирання. Також в літній період – це є вирізка кущів, чищення узбіч, ямковий ремонт. Оце іде 100 мільйонів коштів туди, а 240 мільйонів – це вже йде на середній поточний ремонт. Добре, трохи про ремонти в 2018 році. Чи задовольняє вас якість проведених ремонтів доріг місцевого значення у 2018 році? На сьогоднішній день, буквально тижня два назад, ми об'їхали всі дороги, які були зроблені в 2018 році. У нас була планова перевірка Рахункової палати, і фактично це спонукало не тільки нас, а підконтрольні органи виїхали і дійсно перевірили практично 80% тих доріг, які ми робили, і я рахую, залишилися. Які результати? Задоволені, так що претензій немає, претензій ні немає. До кого. Так. Є невеликі претензії, але тим більше я ще хочу пояснити нашим телеглядачам, що фірма, яка виконує ремонтні роботи, дає гарантію 3 роки. Так що ці дороги 3 роки будуть під контролем підприємства, які... Це поточний, середній, середній ремонт? Поточний ремонт. А на капітальний? На капітальний буде від 5 до 10 років гарантія. Але там, відповідно, якщо кілометр середній поточний ремонт від 4,5 до 5 мільйонів кілометрів, так там вже понад 20 мільйонів буде ремонт капітальної дороги. Я попрошу зараз режисерів показати, в нас є відео на ділянці дороги Аланівці-Юськівці. Хочу, щоб ви оцінили як професіонал роботи, які там проводилися. Це дорога С-201-005. Відео було знято 15 листопада 2018 року, оприлюднене на порталі розслідувань терміново. Бачимо, що дорогу кладуть практично в болото. Журналісти неодноразово зв'язувалися з виконавцем робіт, він, на жаль, не відповів. Хочу вас запитати, як думаєте, скільки часу може ця дорога протриматися в результаті? Ну, звичайно, підрядні організації за конкретну роботу не було проплачено, ми їх заставили цю роботу переробити, вони її переробили і дали гарантію 3 роки. Так що, я думаю, підрядна організація зараз на сьогоднішній вони день... Вони її вже переробили на сьогоднішній день? Так, вони вже день? Переробили її буквально після того, як зразу були зауваження. Тому гарантія 3 роки, я думаю, для нас вже є відповідним запасом, який можна... Скажіть, дати. Де ще в нас по області таким чином, можливо, ця сама підрядна організація клала таким чином дорогу? Немає. В нас фактично 4 підрядні організації, які приймали участь і виграли тендера. Технобудцентр, АВАКСПРОФ, Global Bin Engineering, BIMBUD. Ну, на сьогоднішній день це одні з найбільш досвідченіших підрядних організацій в області, які мають відповідну техніку. Ну, хто краще, хто гірше, але на сьогоднішній день це дійсно професійні фірми, які готові виконувати любі поставлені завдання на дорогах місцевого значення. А скажіть, хто контролює якість проведених робіт і в процесі, і вже в результаті, в кінці? Значить, для контролю в управлінні капітального будівництва створений спеціальний відділ. Є відділ, який займається тендерами, відділ, який займається технічним наглядом. Для того, щоб здійснювати технічний нагляд, в нас є навчені люди, отримані сертифікати, і вони здійснюють дану роботу. Тобто скільки це людей? В вашому управлінні? В нашому управлінні поки що по дорогах є 3 чоловіка. І додатково ми залучаємо ще по договору вже на відповідні об'єми робіт. Достатньо цієї кількості для всіх доріг у нашій області? Для цієї кількості нам недостатньо цих людей, але для тих сум, які в нас на сьогоднішній день, да, якщо в нас будуть сума мільярди, 2 мільярди, відповідно ми будемо розвиватися, більше набирати людей. Поки що нам достатньо та кількість людей, і це відділ, дорожній відділ на сьогоднішній день в управлінні капітального будівництва нараховує близько 12 чоловік, і я рахую, що на сьогоднішній день це дійсно професійна команда, яка може виконувати поставлені завдання. Стосовно дороги в Струсові, за словами мешканців, там дорогу ремонтували ще на початку 2018 року. Влітку моя колега там була і робила сюжет, і слухала скарги мешканців. Я пропоную зараз послухати цей сюжет, і тоді ми його прокоментуємо.
скажіть, коли ремонтували дорога? Не так давно. Не так давно, але все злізло. Ну як вам якість? Дивіться, раз якість. Знаходимося в селі Струсів. Дорога Струсів-Різдвяне, вулиця Скала. Дорога ремонтувалась, наскільки я розумію, це півроку назад, повністю в вибоїнах. Тут неодноразово громада зверталася до всіх, насправді є і відео, і звукозаписи, і навіть є висновки Укравтодору з проханням і з наказом, скажімо так, до служби автомобільних доріг, щоб вжити заходів, і якщо підрядна організація, яка виконувала роботи, не усуне, а тому що була комісія, і вони погодились усунути оці вибоїни, вжити заходів, тобто, я так розумію, що це мали бути якісь судові позови. Дорога фінансувалася там 200 тисяч гривень з державного бюджету, 250 тисяч гривень дали сама громада, там чи селищна рада, не знаю, як чи створена тут. Але от що можемо побачити, і найбільше дивно, що селищна рада не подає в суд на цю фірму. Служба автомобільних доріг пообіцяла там минулого тижня повпливати. Ну, бачимо, ще не повпливала. А часто їдете цією дорогою? Та їздимо. Не псується машина? Та, а чого ні? Скільки грошей витрачаєте на ремонт? Ой, навіть не бачу говорити. В тому році відремонтували море. Ви бачите самі, не те, що калюша, пройти неможливо. Жахливий стан, і те, що було, було набагато, на превеликий жаль, краще і якісніше зроблено. Тобто було те, що було до ремонту? До ремонту. Служба автомобільних доріг Тернопільської області з допомогою підрядників «Аварспроф» здійснювала тут ремонт. Приблизно в кінці травня, в червні 2017 року, ну, були відповідні проведені роботи. Як вияснилось пізніше, це були ямкові роботи, хоча насправді це все було зрухано. Піднятий попередній насип, зверху засипано отаким білим відсівом. Причому нас до останнього годували обіцянками, що оцього білого не буде. Буде переукладено стару, засипано дорогу, так, старий матеріал, і розклинено дрібним гранітним щебнем. На що люди погоджувалися і розуміли, що воно буде служити. По факту привезли кілька машин 40-тонних білої фігні, інакше не назвеш, якою тепер ми вже другий рік дихаємо, воно постійно підноситься вверх. В людей покривається все білим в домах і так далі. До чого воно призвело, бачите самі. Стан тої дороги ніяк не радує. Я думаю, підтвердженням того, що роботи проведені неякісно, з неякісних матеріалів. Є і відповіді, зокрема, Харченка, є відповіді Служби автомобільних доріг, яка погодилася з тим, що дороги ненормально проремонтовані. Також були представники «Аварспроф», приїжджали разом з ними, склали ми відповідний акт обстеження. Так, визнали всі гріхи, як то кажеться. Це було ще 30 березня. 30 березня пан Юлик, Богдан Юлик, в своєму документі написав, що треба негайно ліквідувати дефекти. На жаль, сьогодні ми вже маємо липень, середину липня. Роботи не здійснені. Дякую. Я поясню, чому ми повернулися до цієї теми, адже це липень 18-го року. В коментарях до програми «Звіти наживо» із Степаном Барною, яка була минулого тижня, глядачі наші коментують і пишуть, що дефекти ніхто не усунув, і від липня дорога стала ще гірша. Я розумію, що зараз ця дорога, тоді вона була на балансі ще саду, зараз вже на балансі так. Вашого управління. І роботи, наскільки я розумію, виконувалися у 2017 році. Буквально інформацію по даній дорозі в управлінні капітального будівництва не було, тому що ми її не виконували і не контролювали цю роботу. Я особисто візьму під свій контроль. Підрядна організація «Аварспроф», ну, дійсно, це є одна з лідерів в області будівництва доріг. Я не думаю, ми переглянемо проектно-кошторисну документацію, наскільки там було можливо її відкоригувати. І я думаю, що ті всю ситуацію ми виправимо, що всі зауваження громадськості буде виправлено. Тобто суть в тому, що підрядник не виконав своїх зобов'язань, він не усунув недоліки, і його не можна нічим притягнути до цієї відповідальності? Можна.
можна. Якщо прописано в договорі, є гарантійний термін на ці роботи, можна відповідно звернутися до суду, і це ми зробимо і відкоригуємо. Я просто говорю, що за роботи 17-го року управління капітального будівництва ніякого відношення до того не мало. Зараз вас, до вашого управління не надходили скарги людей стосовно цієї дороги? Тоді ми вам переадресовуємо ці скарги, бо до нас люди телефонують і просять звернути увагу. Я приймаю ці скарги, і буквально завтра я дам розпорядження, вийдуть спеціалісти і зроблять дослідження. Я думаю, що ми найближчим часом це все за рахунок підрядної організації все поправимо. Чудово, ми будемо слідкувати. Громадська організація «Ні в року» в рамках проєкту «Прозорість і доброчесність публічного сектору» програми розвитку ООН за фінансування Міністерства закордонних справ у 2018 році моніторила стан відремонтованих доріг в нашій області і про виявлені недоліки вони створили фільм. Пропоную зараз переглянути кілька їхніх зауважень. В дорозі С-213 Шумряно-Слов'ятин ми повністю проїхали дану дорогу, там мав бути зроблений участок дороги, починаючи від Шумлян, ніяких робіт, ні підготовчих ми не були виявили. Тобто роботи ніякі на момент проведення моніторингової поїздки, робіт не було, хоча договори ще були підписані влітку. По дорозі Шумляни-Слов'ятин ситуація виглядає таким чином у нас. У нас є звіти про укладений договір, знову таки, які залиті в систему ProZorro, договорів в системі немає. І згідно системи є дата, проплат також немає. Словами представників громадської організації, аналогічна ситуація на відрізку Саранчуки-Базниківка С-200-123. Там також жодних робіт ніхто не починав. І Жовнівка-Коржова С-200-101. Також є звіти про укладення договорів, однак жодний договір в систему не залитий. А що з ремонтами на цих ділянках? Чому їх немає? На цих ділянках, ну, можливо, якісь недопрацювання є, але на сьогоднішній день якраз оці дороги перевіряла Рахункова палата, і дійсно ці дороги зроблені, і згідно проєктно-кошторисної документації на сьогоднішній день в повному обсязі все виконано. А ще одне зауваження «Ні в року». Проєкт на ремонт розроблений на одну ділянку, а ремонти робляться на іншій. Поясніть, будь ласка, чому так відбувається? Ну, по-перше, були деякі зміни в проєктно-кошторисних документаціях і побажання самих громадян, коли вже починалися роботи в процесі. Дуже багато, от у нас був такий приклад на виду, дорога Бучач-Возилів, яка проходить через 7 сіл. І нам приходилося в процесі роботи міняти ці відрізки, тому що кожне село виходило, ставило пікети і вважало, що іменно з їхнього села потрібно починати ці роботи, тому що це дуже важка, ну, я рахую, відповідальна робота. Так, і була б на суми на 25 кілометрів зробити зразу цю всю дорогу, а приходилося зробити її відповідними відрізками. Тому така виходить ситуація, що в процесі робіт проходиться зміни до проєктної, коригування проєктно-кошторисної документації, і вже робиться найбільш кричущі аварійні небезпечні ділянки. Тобто в райдержадміністрації одні погляди на найкризовіші, скажімо так, дороги, а в мешканців інші виходить, мешканців так? Зрозуміло. Кожен хоче, щоб почали з його села. Зрозуміло. Ще одне зауваження полягає в тому, що там, де дорога має мати ширину 6 метрів, подекуди вона має 5 і коригується там плюс-мінус в сантиметрах. Чому так відбувається? Значить, є такі моменти, що через деякі села дорога 6-метрова, але вже повиходили людські городи, людські плоти вже повиходили на тротуари, тротуарів немає. І за рахунок того, на деяких місцях, от буває в селах, от ми виїжджали з рахунковою палатою на Білобожниця, Білий потік, так, є такі зауваження, і це усуваємо, але я кажу, тут вже не можливо. Це вважається недоліком чи ні? Ні, це не вважається недоліком, тому що фактичний метраж дороги чи на 5, чи на 6, хоча це в деякій мірі це є заниження категорійності доріг. Чи може таким чином підрядник зекономити матеріали на дорогу? Ні. Підрядник не може зекономити. Зараз пройшли всі розрахунки. Якщо умовно, дорога рахується на квадратні метри. Не на протяжність, а на квадратні метри.
є дорога 5 метрів, значить, умовно, якщо кілометр робимо, 5-метровий робимо кілометр при ширині 5 метрів, то, виходить, при 4 метрах вже, відповідно, буде протяжність 1,5 кілометра. В нас є ще одне зауваження Нівроку. Я пропоную зараз їх послухати і дати відповідь. По дорозі О-200-101 Бережан-Розгадів договорами передбачено було виконання робіт від Бережан в сторону Розгадова, починаючи від нульового кілометра, 800 метрів мало бути покладено дороги. Під час моніторингу було виявлено тільки 120 метрів дороги зробленої в районі перехрестя дороги Бережан-Розгадів з об'їзною навколо Бережан, що з'єднується цю дорогу з дорогою М-12. По роботах є суттєві зауваження, тому що і не спомогли підсипані узбіччя, і взагалі перепад рівня доріг на перехресті – це коло 15 сантиметрів. Люди для того, щоб з об'їзної виїхати на дорогу Бережан-Розгадів, біжають цей новозроблений участок, скажімо, називаємо так, по обочині і потім вже виїжджають на стару дорогу. Дорога Бережан-Розгадів, всупереч частині 7 статті 2 закону про публічні закупівлі, дорога довжиною 800 метрів, розбита на кусочки по 40 метрів, вартість робіт по кожному з яких складає 184 тисячі гривень. Договори залиті в систему ProZorro і станом на сьогодні зроблено лише 120 метрів із запланованих 800. Скажіть, будь ласка, хто приймав в такому стані дороги і, власне, ці недоліки, чи вони були усунені? Значить, недоліки були усунуті, це раз. По-друге, те, що стосується даної дороги, цю дорогу на період управління капітального будівництва прийняло дороги і приступило до виконання робіт з 1 вересня 2018 року. До 1 вересня 2018 року служба автомобільних доріг була замовником даних робіт. І фірма «Біймбуд» якраз вела ці роботи в напрямку Бережан-Розгадів. На сьогоднішній день там все ситуація виправлена, всі недоліки усунуті. Так що перепад більше 10 сантиметрів. Так, це проблема проектно-кошторисної документації, тому що в 2018 році наш напрямок був, в принципі, скерований, як можна довше зробити дорогу. І повинні були залучитися і районні адміністрації, і селищні ради на співфінансування. Але вони своїх обіцянок не виконали, і ті кошти, які повинні були виділити на обочини і на з'їзди, получилось, вони не дофінансували. Згадано було також в коментарі про те, що дорогу було розбито на ділянки по 40 метрів. Стосовно цієї схеми ще влітку був скандал, про який і говорив міністр інфраструктури Омелян. І завдяки журналістам відкрилося багато фактів про те, що ділянки доріг були розбиті на невеликі частинки, аби обійти прозорі закупівлі ProZorro. Хто взагалі є ініціатором, хто відповідає за те, що ділянки доріг були розбиті на такі невеликі частинки? На сьогоднішній день замовником і виконавцем цих робіт була служба автомобільних доріг. Ні обласна державна адміністрація, ні управління капітального будівництва до даних питань відношення немає. Власне, в службі автомобільних доріг кажуть, що вони жодної дороги не ділили. Тобто вони вже приймали документи поділених. Розумієте, прийняти документи і виконувати – це зовсім інші. Їх ніхто не заставляв. Розпорядження голови обласної адміністрації на виконання 40-метрових доріг не було. Значить, це ініціатива тільки їхня. На порталі розслідувань терміново в січні 21 числа 2019 року протягом 4-10 жовтня зазначено, що начальник УКБ Віктор Кузяк підписав 30 договорів на ремонт ділянок доріг Вербівці-Ласківці по 40 метрів з фірмою, яка спільно з УКБ фігурує в кримінальній справі. Тобто це вже ваше управління, так? Правильно? Розподіляло ці ділянки? Бачите, далі ситуацію ви не озвучуєте, договори були скасовані, був проведений інший тендер і дорогу по 40 метрів ніхто не виконував.
дорога на Ласківці була зроблена повноцінним метражем, а не була дроблена по 40 метрів. Тут у вас трошки недостовірна інформація, так що цей тендер на Ласківці, це якраз попав по Теребовлю, по Теребулянському районі, і він був виконаний в повному обсязі. За даними Автомайдану, саме вони оприлюднили цей документ, експертизу документів про поділ доріг проводив Західний офіс Держаудитслужби. Власне, Держаудитслужба встановила, що балансоутримувачем доріг та установою, яка здійснила поділ доріг, є управління капітального будівництва. Ми можемо також цей документ побачити, у відеоінформації там зазначено. І зазначено, що замовник не має права ділити предмет закупівлі на частину з метою уникнення проведення процедури відкритих торгів. І, власне, визначається це як порушення пункту 2, розділу 2, порядку номер 454 закону про публічні закупівлі. Повністю з вами згідно. Але управління капітального будівництва не здійснювало ні поділу, ні тим більше обласна державна адміністрація, а здійснював замовник. На даний час замовником по 40-метрових дорогах була служба автомобільних доріг. А зараз на якому стані слідство? Чи ви цікавитесь тим? Цікавимося. Буквально тиждень назад завершилась перевірка Рахункової палати. Є заключення, так що можна його подивитися до управління капітального будівництва і обласної державної адміністрації зауважень немає. Скажіть, чи в цьому році, 19-му, буде ремонтуватися дорога по 40 метрів? Ні, звичайно. Я вам дуже дякую за ефір сьогоднішній. Мусимо завершувати. Я нагадаю, сьогодні ми спілкувалися із Віктором Кузіком, начальником управління капітального будівництва Тернопільської облдержадміністрації. Вам дякую, що були з нами. До зустрічі на телеканалі UA Тернопіль. До побачення.